Вітаю вас на календарі 23 квітня. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Підсумки виборів президента України. Благодійна акція «Врятувати життя». Пленер художників Ужгород, Рожевий, Сакуровий. Геннадій Москаль подав президенту України Петру Порошенку заяву про звільнення з посади голови Закарпатської ОДА за власним бажанням. Відповідно до абзацу 2 статті 8 Закону України про місцеві державні адміністрації, голови місцевих державних адміністрацій призначаються на посаду президентом України за поданням Кабінету міністрів України на строк повноважень президента України, йдеться в заяві. Відповідно до статті 9 Закону повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються президентом України. Згідно із пунктом 9 частини 1 статті 9 Закону та на підставі статті 38 Кодексу законів про працю України, прошу припинити моє перебування у відпустці та звільнити мене з посади голови Закарпатської обласної державної адміністрації за власним бажанням. Повноваження президента України Петра Порошенка спливають максимум 3 червня, має бути максимум інаугурація, тому до цього часу і повноваження голів адміністрації. А завтрашнього дня він йде у відпустку. Минулої доби збройні формування Російської Федерації 14 разів порушили режим припинення вогню. З них двічі противник застосував заборонене мінськими домовленостями озброєння – міномети калібру 82 мм. Про це повідомляє прес-центр ООС. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець Об'єднаних сил загинув та три українських захисники отримали поранення. Станом на 7.00 23 квітня противник здійснив один обстріл позицій Об'єднаних сил у районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Схід» поблизу населеного пункту Гнутове із мінометів калібру 125 мм, з танкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Підсумки виборів президента України розповіли представники громадянської мережі «Опора» на прес-конференції. Спостерігачі повідомили, що зафіксували кілька порушень, про які і повідомили поліції. Стосовно одного правоохоронця відкрили кримінальне провадження. Про які саме порушення йдеться, розкаже моя колега. Чесні та демократичні. Саме так спостерігачі громадської мережі «Опора» охарактеризували вибори президента України. Звісно, що порушення були, але вони не суттєві. За словами Ярослава Гулана, поліція зареєструвала 15 повідомлень про ймовірні порушення. Щодо одного відкрито кримінальне провадження. Була ситуація у селі Лази Тячівського району. Там наш спостерігач зафіксував, що виборці видали бюлетень, при цьому цього виборця взагалі не було у списку виборців. Ще одне порушення зафіксовано у селі Неліпино, що на Свалявщині. Там комісія взагалі видавала бюлетені громадянам, які не мали документів. Ми зараз будемо стежити вже за результатами реагування органів поліції, чи там було дійсно правопорушення, чи не було. Проблем вистачало і перед другим туром. Основна з них – це недостатня кількість членів ДВК. До 13 квітня кандидати мали можливість і право подати своїх кандидатів у члени ДВК. Водночас так сталося, що, наприклад, кандидат Петро Порошенко подав тільки по дві людини на кожну ДВК. Відповідно, якби, не було потрібної кількості майже на всіх дільницях. Загалом на всіх ТВО перемогу здобув Володимир Зеленський. На Закарпатті за нього проголосували понад 80%. Окрім того, наша область знову показала найнижчу явку виборців. Своє волевиявлення показали трохи більше 46% виборців. Команді Володимира Зеленського не вдасться узаконити так звані ДНР і ЛНР на окупованих територіях. Про це попередила заступниця голови Верховної Ради і представниця України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко на Погоджувальній Раді парламенту 22 квітня. Вона також висловилася за те, щоб допомогти команді Зеленського ухвалити закон про зняття недоторканності із народних депутатів, який він обіцяв. Геращенко також наголосила, що Петро Порошенко багато зробив, щоб зберегти Україну і захистити демократію, і 21 квітня продемонстрував високий рівень політичної культури. Напередодні речник передвиборчого штабу кандидата Володимира Зеленського Дмитро Разумков в ефірі одного з телеканалів заявив, що Мінські угоди багато в чому не працюють. Але відходити від них не можна, тому що до них підв'язані всі ключові санкції. Питання закінчення війни він назвав найважчим і тривалим. Ніхто, на жаль, не має можливості закінчити війну завтра. Обіцяти не було можливо і не можна. Раніше Зеленський дорікав Порошенку за те, що війну не закінчено, планував оновити нормандський і мінський формат переговорів щодо Донбасу. А також обіцяв зробити усе можливе для закінчення війни.
Районні відділи головного управління Держгеокадастру у Закарпатській області оновили перелік земель, які можуть бути передані у власність учасникам АТО. Інформація про зарезервовані земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної форми власності у районах області розміщена на офіційному вебсайті головного управління Держгеокадастру у Закарпатській області. Учора патрульним надійшов виклик про конфлікт на вулиці Воз'єднання у Мукачеві. Прибувши на місце події, поліцейський зустрілись із заявником, який повідомив, що дві невідомі йому особи незаконно займались волонтерством. Поспілкувавшись із даними особами, поліцейські з'ясували, що хлопці представляли одну з благодійних організацій, однак при перевірці документів було виявлено ряд порушень. Окрім відсутності мокрих печаток, з'ясувалось, що заяви матерів-замовників не співпадали із прізвищами хворих дітей. Тож усіх учасників події доправили до Мукачевського відділку поліції для з'ясування обставин. Співробітники ГУ ДФС у Закарпатській області спільно із прикордонниками вилучили велику партію тютюнових виробів, призначених для незаконного переміщення до Румунії. У рамках проведення операції «Акциз-2019» та «Рубіж та розслідування кримінального провадження» за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України на лінії державного кордону з Румунією було виявлено та вилучено автомобіль з іноземними номерними знаками, в якому знаходилося 2000 пачок сигарет без марок акцизного податку України та квадрокоптер із допоміжним обладнанням. Окрім того, вилучено 6,8 тисяч пачок контрафактних тютюнових виробів без акцизних марок, підготовлених до незаконного переміщення через державний кордон України за допомогою квадрокоптера. Загалом вилучено 8,8 тисяч пачок сигарет загальною орієнтовною вартістю 300 тисяч гривень, автомобіль та квадрокоптер. 23 квітня у прес-центрі облдержадміністрації відбувся брифінг начальника головного управління Держпродспоживслужби у Закарпатській області Івана Гуледзе і начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Юлія Шимона. Дискутували про епізоотичну ситуацію зі сказу тварин та африканської чуми свиней на території області. Більше розкаже моя колега. Продовж 2017-18 років на Закарпатті спеціалісти відстежували часті випадки зараження тварин вірусом африканської чуми свиней. Тільки за минулий рік Держпродспоживслужба фіксує 12 таких випадків. Щоб запобігти збільшенню інфікування, було знищено 30 голів, деяких свиней. Це захворювання невиліковне і гине тільки під тиском високих температур. І в розрахунках держзасобів, і потреби вакцинації, і також дератизації цих всіх необхідних засобів, що потрібно для забезпечення стабільної епізоотичної ситуації. Окрім того, торік зафіксовано 20 випадків сказу тварин у місті Чоп. Вірус виявили в кішки, в Ужгороді, в собаки. Так, за минулий рік проведено вакцинацію понад 95 тисячам собак та понад 15 тисячам кішок. Цього року роботу продовжують. Попри боротьбу з недугом, смерть свійських тварин зафіксовано на Мукачівщині. В селі Станово Мукачівського району загинули на сьогоднішній день вже 2 корови, в яких підтверджено діагноз на сказ. Протягом тижня проведено вакцинацію всіх сприйнятливих тварин. В тому числі в цьому селі проведено вакцинацію 66 голів великої рогатої худоби, 34 голови дрібної рогатої худоби, 96 собак і 64 котів. Варто зауважити, що АЧС для людини не несе загрози, на відміну від сказу. В останньому випадку, якщо вас покусала тварина, потрібно негайно звернутися до лікарів, які мають ввести постраждалому вакцину. Зі стадіону «Авангард» в Ужгороді вкрали 23 нещодавно посаджені туї. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Віктор Качур, заступник голови Федерації футболу Закарпаття. За словами Віктора Качура, ці туї у кількості 45 штук були посаджені ще позаминулого тижня. І от в ніч із суботи на неділю невідомі вкрали 23 з них. У свою чергу у Національній поліції Закарпаття зазначили, що 21 квітня об 11:38 до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що невідомі особи викрали туї із території стадіону. Наразі сума завданого збитку встановлюється. В Ужгороді влаштували Великдень у скансені. У Музеї народної архітектури і побуту кожен охочий міг виготовити залізну писанку, повчитися мові жестів та посмакувати паприкаш. Усі ці локації організували спеціально до Великого свята Пасхи. Якими цікавинками організатори дивували, розкаже моя колега Тетяна Синько. Так, щоб зрозуміли, в його місці, ну от, я собі приготовляю там другу швидкість. Цей велосипед повністю зроблений із дерева. Ним може користуватися дитина від 6 років. Його виготовили, щоб малеча з дитинства могла опановувати такий вид транспорту. Стартує він робить свій старт. Зараз день, але є підсвітка, яка імітує двигуна. Зараз може грузку прибити, він нічого не робить.
і він буде хотіти вже поїхати. Ми ще плануємо зробити дорожки, де будуть розкладені знаки. Двох однакових байків розробники не виготовляють. Кожен із них унікальний. Такий двоколісний, повністю екологічний та, що важливо, для дитини безпечний. З нього досить важко впасти дитині, оскільки вона упирається. Ці колеса вони дозволяють їздити не тільки по прямій поверхні, а вони дозволяють їздити по будь-якій нерівній поверхні. Плюс тут використано пневматичні колеса, які трошки знижують ударні навантаження на хребет, що в свою чергу також дуже добре. А це новітні скульптурні екопазли. Вони швидко можуть зацікавити дитину та навіть дорослого. Виготовлені на 3D-принтері, частинки легко зібрати. Вони можуть перетворитися на писанку, героїв мультфільмів та коміксів. А вже готова конструкція може мати і функціональне призначення. Ці трубочки потрібні для того, щоб не зміщувалися у процесі фігури, і у деяких вони виконують підтримуючу функцію. Отаке сердечко. Це складене сердечко і розфарбоване. Це ми розфарбовували, вже розфарбовував професіонал, який фарбує велосипеди і все інше, але в принципі це може зробити кожен. Тут може бути квіточка, або можна також поставити якесь канцелярське приладдя, або якісь дрібнички на робочому столі. А ось так зване люстерко – дзеркало, яке фотографує і за кілька секунд видає готову світлину. Дуже незвичайно, режим. Перший раз таке взагалі бачу, дуже крута ідея, як на мене. Не знаю, як стосовно полегшує чи ні, але атракція дуже незвичайна і, я думаю, варто запустити її в більш масове виробництво. Трохи далі інша локація. Тут майстер виготовляє писанку, але не таку, якою ви звикли її бачити. Сьогодні залізо. Я нагадую, сьогодні у нас сказані Великдень в Ужгородському. Люди також можуть підключатися, пробувати, хто бажає фотографуватися, зробити іншу річ, неймовірне, в кого як виходить. А поблизу присутніх радує і великодній кролик Віталік. У нас на факультеті стартували курси для внутрішньопереміщених осіб, і люди, які закінчили ці курси, створили своє підприємство, які вирощують кроликів, різних таких маленьких тварин. Це один із представників. Усі ці кавинки організовували спеціально до Великодніх свят, щоб місцеві жителі могли інтерактивно провести час, а туристи трохи долучитися до закарпатської культури. Ми якраз потрапили на співпадіння кількох свят. Сьогодні чудовий день. Все для гостей, для періоду екзотів цвітіння, ну і для закарпатців. Також тут можна зустріти ходулістів, є дитяча ігрова зона, а ще вперше тут можна сісти на 300-річну парту та навчитися мові жестів. І, звісно, у скансені частують смачненьким. Тут кожен може скуштувати справжній паприкаш, виготовлений професійним кухарем та з любов'ю. В Закарпатті лікуватимуть аритмії за євростандартами. Перші тестові оперативні втручання із застосування радіочастотної абляції проведено днями в Закарпатському обласному клінічному кардіологічному диспансері. Лікарями закладу спільно з кардіохірургом Національного інституту серцево-судинних хвороб імені Амосова Мирославом Петканичем. Відтепер жителі нашого регіону матимуть можливість отримати сучасне, високоефективне та доступне лікування тахіаритмій, не від'їжджаючи за межі області. Це стало можливим завдяки закупці нового обладнання для електрофізіологічної лабораторії в рамках реалізації субпроекту МОЗ України та Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області». Як розповів Володимир Ком'яті, лікар-аритмолог рентгенхірургічного відділення ЗОК КД, найближчим часом заклад отримає надсучасне технологічне обладнання для проведення кріобляції аритмій серця. Це методика, коли в порожнини серця вводиться кріобалон, який наповнюється азотом і виморожує ділянки, що спричиняють аритмію. Лікар зазначив, що у Європі є близько 400 таких центрів, адже цей метод вважається золотим стандартом у лікуванні аритмій серця. На жаль, в Україні жодного державного центру кріообляції поки що немає. Закарпатський обласний кардіодиспансер стане першим, де почнуть проводити ці оперативні втручання. 20-річна жителька села Крива Хустського району Тетяна Лавренко захворіла на гепатит Б, що спровокував цироз печінки. Наразі потрібна термінова пересадка життєво необхідного органу, вартість якої складає понад 100 тисяч євро. Небайдужі зорганізувалися і влаштували у Хусті доброчинну акцію на підтримку хворої дівчини. Усі зібрані на заході кошти передали на лікування.
Їй всього 20. Вона ще не бачила світ і не відчула усієї насолоди від життя. Тетяна Лавренко, жителька села Крива Хуського району, захворіла на гепатит Б, що дав ускладнення і спровокував цироз печінки. Наразі потрібна термінова трансплантація життєво необхідного органу, вартість якої складає понад 100 тисяч євро. Сума непосильна для сільської родини, тому рідні та знайомі звернулися по допомогу до небайдужих через соціальні мережі. Власне, ці небайдужі якраз і відгукнулися на чужу біду, зорганізувалися недільного дня і влаштували у Хусті доброчинну акцію на підтримку хворої дівчини, де залучили ще більше людей. До мене звернулася буквально 2 тижні назад Юліана Костянець, яка фотографувала Тетяну ще зимою. І каже, я фотографувала цю дівчину і бачила її тільки один раз в житті. І повір, ця дівчина вартує того, щоб жити, творити і реалізовувати свої ідеї. І я собі подумала, дійсно, ми майже однолітки і нас так багато молодих людей, які можуть щось змінювати, робити щось хороше і втілювати всі свої ідеї. Я гадаю, що такі спільні справи, вони об'єднують людей. І навіть якщо я не знаю Тетяну, мені хочеться чимось допомогти. Я ровесниця практично, мені 22. Я дізналася, що її... вона така молода, така красива, така прекрасна. І я думаю, якщо б це сталося зі мною, або ще з кимось із моїх близьких, це просто неймовірно. Це хочеться зразу обняти цю людину. Навіть якщо ти не знаєш, сказати їй, що я тобі допоможу всім, чим зможу. Тому що, а це все, що ми робимо, це є ті обійми, якими ми обіймаємо Таню. Молоді організатори зробили добру справу та назвали її «Промінем надії». Тобто дівчині, яку зненацька застала тяжка недуга, подарували світлу надію на одужання. До організації благодійного заходу долучилися інші хустяни, що не змогли стояти осторонь. Хто як міг, так допомагав. Хтось на благодійних засадах облаштував фотозону, хтось фотографував, а хтось створював музичний настрій. Те, хто ж давав майстер-класи чи то з писанкарства, чи візажу, а для дітей з аквагриму. Крім того, діяв благочинний ярмарок із смачною випічкою, їстівними букетами, ароматними спеціями та прохолодним лимонадом. Проведення благодійних акцій у великих містах України – це звична справа. Майже щоденно люди на це активно реагують, вони приєднуються і завжди спільні ідеї роблять великі добрі справи. Ми вирішили, що місто Хуст нічим не відрізняється від великих міст. Така от маленька співпраця, кожного ми знайшли в інтернеті, там кожен виявив бажання. Всі дуже швидко підключилися спільними зусиллями. Те, що ми зараз робимо, це, можливо, крапля у морі, але цим самим ми хочемо показати, що все не безнадійно. Якщо взятися за якусь справу, то, можливо, ця справа стане рушієм для інших добрих справ. Тобто це більше як маніфест благодійності, ніж сама благодійність. Зрештою, і усі ті, хто прийшов на акцію, теж зробив свій внесок у лікування Тетяни. Кожен без винятку подав свою руку допомоги. Мені дуже сподобалося, що це такий благодійний внесок. Дуже інтересно, прикольно, позитивний настрій. Насправді дуже потрібно допомагати людям, які мають обмежені можливості. І мені здається, що така нагода допомогти людині дуже чудова. Я дуже-дуже рада, що таке зробили. От у кожного вдома є свої якісь речі там, чи якісь вироби. Кось вдома може робити, а не викладає то так, щоб другі люди бачили. Виходити там, продавати, допомагати. І це дуже-дуже круто, що вони так зробили. Тому що не треба залишати, ніхто не знає, що буде з нами завтра. Можливо, кожному з нас потрібно, не дай Боже, така допомога. І дівчата, всі-всі-всі організатори дуже молодці. Дівчині Тані, слезеці звати, дуже вона молодець, хай тримається, здоров'я. Акція відбулася із-за сприяння Хуської міської ради та тривала до вечора, аж поки люди долучилися до неї. Власне, під час заходу волонтери зібрали більше 21 тисячі гривень і 50 євро. А хто не зміг чи не встиг приєднатися до збору коштів, може це зробити, перерахувавши гроші на картку. Тож, врятуємо життя землячки разом. В римо-католицькому костелі у селі Сторожниця незабаром зазвучить орган. Цей клавішно-духовий інструмент на Закарпатті складають уперше за 30 років. Єдиний на 3 області майстер-настроювач органів зараз займається цією клопіткою роботою і обіцяє, що орган запрацює вже за кілька тижнів.
Складання органу, який привезли до Сторожницького Римо-католицького костелу аж з Чернігівщини, зараз на початковій стадії. Цим займається єдиний на три області майстер-настроювач органів Шандор Шрайнер. За своє життя він склав не один десяток інструментів, тож як народжується музика, знає не з чуток. Це гральний стіл. Після того оце вже на століку є віндлади. Отут постачає повітря, свіже повітря все лежить. І після того, як ми нажимаємо ту чи іншу клавішу, попадає з допомогою мембранів, тут мембрани, так, і звучить та чи інша трубка, котру ми відкриваємо. Тобто, якщо перехрест є повітря і так, тоді трубка звучить. Цей інструмент складається з 2,5 сотень трубок. Це небагато, каже майстер. Приміром, в органі, який знаходиться в Закарпатській філармонії, їх понад 2000. У нас на Закарпатті, у римокатолицьких і в реформатських церквах будували органи. Саме старий орган 1800 року, то, що ще остатки осталися у Мукачеві, це він стояв в селі Округла Тячівського району. І самий молодий орган наш, філармонійний, котрий будувався в 1974 році. Всього в області 58 органів. Усі знаходяться у храмах і лише один в обласній філармонії. Однак з них працюючих лише 30. Ініціатор встановлення органу у цьому костелі – парох Антон Конечний. Орган – то є кралівський гудобний настрой. Найвищий, найкращий, наймогутніший. Один грач овлада звук при ославу Бога а радость людей. Орган є ужасний настрой. Kráľovský sa volá, že? A je spojený s latinskou církvou od 100 a 1000 ročí. Proste orgán vznikol na pôde katolíckej církvy latinského obradu. Za slovami parocha, služba v chráme, kde je orgán, zvučiť zovsem po-inšomu. Hudba to je komunikácia. Človek s Bohom a ľudia medzi sebou. A komunikácia má svoju silu väčšiu v speve a v hudbe. Hudba a spev povie viac, jak toľko iba slovo. Slovom nepoviete to, čo vy spievate a vy hráte. A preto vznikol orgán v liturgii už 2000 rokov, by sa dalo povedať. Orgán je antický nástroj od antických čias. Ну, зазвучить цей інструмент в Римо-католицькому костелі вже за кілька тижнів. Станом на 23 квітня популяції нарцису вузьколистого у ПНДВ «Долина нарцисів» імені професора Василя Комендаря знаходяться у фенологічній фазі масова бутонізація та поодиноке цвітіння перших особин. Початок масового цвітіння нарцису орієнтовно очікується із 4-5 травня. З 30 квітня на території заповідного масиву починається чергування працівників служби державної охорони та науковців. Традиційний пленер художників «Рожевий цвіт» стартував в Ужгороді. Кілька десятків митців з області приїхали у Сакурову столицю, аби розкласти мольберти та зобразити Ужгород рожевий, сакуровий. Що з цього вийшло – дивіться далі. Рожевий цвіт сакури в Ужгороді вже зібрав тисячі туристів. Помилуватися деревами приїздять звідусіль. На вулицях біля японських вишень черги за фото. Полюють на вдалий рожевий пейзаж і художники. В Японії японці сидять, спостерігають за сакурою, як за миттєвостю життя. Яка квітне, краса, падає і немає. В принципі, порожнє дерево, яке нічого не значить. А ми тут бігаємо, суєтимося мимо цього, малюємо і часто не знаємо навіщо. Можливо, просто варто, не знаю, думати, якусь знайти, захопити. Якщо вдасться, дасть Бог передати. Та й все. В пік цвітіння сакур художники області збираються вже на традиційний пленер. Цьогоріч приїхало до Ужгороду понад 20 митців. Художники розповідають, це чудова нагода познайомитися та набратися певного досвіду. У нас цікава програма. Ми побували в музеї Бокшая на виставці Василя Мовчка. Дуже цікава виставка, рекомендую всім відвідати. Ну, зараз у нас така практична частина. От, ми працюємо під відкритим небом, ділимось досвідом. Протягом дня відвідали галереї, поспілкувалися на мистецьку тему, провели дискусію на тему сучасного мистецтва. Продовжуємо традиції, започатковані ще будинком народної творчості
на початку 50-х років. Спочатку 50-х років. Пленер проводиться вже кілька років поспіль. Залучаємо до пленеру, як правило, митців-аматорів, самодіяльних митців і за участі професіоналів. Мета цього пленеру – навести творчі контакти між митцями. У такий пленер у підцвітіння японської вишні, кажуть, чудова нагода поповнити колекцію сакурових пейзажів. У художника Сваляви Віталія Дороша це вже, мабуть, п'ята картина з сакурою. Буду малювати в стилі більше імпресіонізм, що мене вразило, то і намалюю. Наш край, якби Закарпаття, дуже славиться сакурами, Мукачево, Ужгород. Ну, то ми, відповідно, от приїхали із Сваляви, щоб помалювати обласний центр і гордість Закарпаття. Завершили зустріч обговоренням з досвідченими митцями краю роботи, виконані у день пленеру. Художники кажуть, зустріч пройшла плідно, тож обіцяють незабаром зібратися знову. З нагоди Великодніх свят у екуменічній церкві Мукачівського історичного музею відкрито виставку творів ручної роботи вихованців Мукачівського будинку-інтернату на пасхальну тематику. Експозиція діятиме у замку 2 тижні, тож відвідувачі мають можливість не тільки помилуватись творчими роботами дітей, виготовленими у різних техніках із різних матеріалів, але й почерпнути також ідею для створення власних великодніх писанок та сувенірів. Цією новиною завершую випуск. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Ситуація з кором, спалах епідемії, сільське господарство, весняні роботи. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора, бувайте!